Більше 12,5 тисяч українців захворіли на COVID-19. Такі дані станом на 5 травня публікує Кабінет міністрів. 316 випадків летальні. Серед померлих 18 медиків, майже 1900 пацієнтів одужали. Нині коронавірусну інфекцію мають понад 880 дітей. На штучній вентиляції легень – 167 українців. За минулу добу захворіло 366 осіб. З них 26 дітей та 92 медичних працівника. Було госпіталізовано 100 осіб. Зафіксовано 13 летальних випадків. Тим часом шестеро мешканців Дніпропетровщини одужали від коронавірусної хвороби. Це мешканці Кам'янського і Петриківського району. Загалом COVID-19 у регіоні подолали 70 людей, померли 4. Інфікованих в області 478. Останньої доби зафіксували 18 нових випадків. На результати дослідження чекають іще 68 мешканців Дніпропетровщини. Дані актуальні на момент ефіру, але вони швидко змінюються. Нову інформацію шукайте на офіційних сайтах Кабміну, МОЗу, обласних та місцевих органів влади. Епідемічну ситуацію у місті Дніпро щоранку коментує медична директорка першого центру первинної допомоги. По місту маємо 150 підтверджених випадків. 37 наших пацієнтів вже одужали. Семеро людей очікують на результати свого обстеження в 21-й лікарні. Один пацієнт знаходиться на штучній вентиляції легені. Сьогодні Міжнародний день гігієни рук. Нагадуємо вам про те, що не тільки зараз під час карантину, а й кожного дня чисті руки – гарна запорука нашої безпеки.